Привіт! Зараз я заїхав в готель Viva Charm. Готель знаходиться на Хадобі і розкажу про цей готель, зніму територію і взагалі з чим кормлять, який номер і все інше, те, що цікаво може бути за готель. Готель знаходиться ось тут напроти Фалкона, далі там Desert View, дорогу ремонтують, тому виглядає він ось так, магазини. Viva Charm. Магазини. І заходимо. Банкомат. Пол готелю. Там ресторан. Бар. Бар. В барі подають алкогольні напої місцевого виробництва, пиво, вино не наливають. Бар працює з 10 до 22. Так, тут зона анімації, прямо біля входу в готель. Перший басейн. Минулому році я в цьому корпусі жив. Вікно в мене виходило на дорогу. Зараз мене поселили в інший корпус, в те крило, яке було зачинене на ремонт. Місце, де видають пляжні рушники. Карточку міняєш на рушники. Такий симпатичний басейн. Тут є дитячий малий басейн, інший. Ось так він виглядає. Рядом також знаходиться бар біля басейну. Працює він з 10 до 16 зараз зимовий час. Теж по напоям безалкогольні напої, алкогольні, місцеве виробництво, віскі, бренді, горілка і так далі. Пиво за гроші. Пиво коштує 150 фунтів, це $3 приблизно. Якщо поїхати в Дрінкіс, це найдешевше, де можна купити пиво, ну там коштує, якщо не помиляюся, 62 фунти. Тут йдемо на зону другого басейну, і саме тут у мене зараз номер. Ось в той корпусі в мене номер мій. Це зона другого басейну. Теж великий басейн, людей тут майже ніколи немає, тихо, спокійно. В тому корпусі ще він зачинений, бо дивлюся, ремонти йдуть, все реконструюють, а той вже заселений. Ну, ось так він виглядає готель. Така досить зелена територія. Ось так. Ну, далі вже зніму обід, потім огляд номеру зроблю, вечерю, і якщо завтра прокинуся, то зніму сніданок, який тут чим кормлять в готелі. Можливо, ще сьогодні анімацію зніму. Анімація тут досить таки цікава, різна. Було пару днів тому якісь африканські шоу виступали, барабани, фокусники. Ну, трошки вона відрізняється від анімації і в інших готелях. Зняв обід. Диня, солодке, овочі.
суп. Один вид супу у двох каструлях. Суп орзо. Рис, картопля, макарони. Ось тут соки, вода, і ввечері тут подають алкогольні напої ще. Ну, також колу, фанту. Тут був хліб, але його вже розібрали. Вилки, ложки, ножі потрібно брати ось тут самостійно, сервіровку не роблять, складають лише серветки. Зараз хочу показати номер, в який мене заселили. Номер 326. Це виходить з коридора, прямо напроти Dessert View Hotel. Там он Falcon. Як я вже казав, ремонт дороги йде. Ось такий от коридор. І номер 326. Зараз відкриємо. Так, шафа, є сейф. Так виглядає. Туалет. Рушник лежить. Один залишив. Було 3. Ось так виглядає. Це ванна душова. Така. І ось, власне, холодильник. 2 кроваті. Моє робоче місце. Собі трохи. І вид на басейн. Ось так виглядає номер. В принципі, можна жити. Такий балкон. Вид з балкону на другий басейн, той який тихий. Ось так. І напроти корпуса, в яких зараз йде ремонт. Тобто вони не працюють. Працюють ось ці корпуса десь звідси заселені. Ось так от. Отак живемо. Зняв вечерю, трохи вже пізно прийшов, тут вже залишки салатів, тому, на жаль, погано передає атмосферу, але, в принципі, видно, що був вибір, і грейпфрути, і апельсини, багато салатів, 2 види супу, ось такий червоний з макаронками, і ось такий типу бульйону, суп харіра, ось рис, квасоля, картопля, овочі на пару, місцева страва кошари, хліб і булочки, вилки, ложки, диня і фініки. Так виглядає їдальня, точніше ресторан. На вулиці також жарять курку сьогодні. На вечерю на грилі курка. Ну так от, наче непогано. Ввечері ось така анімація, якісь танці з барабанами. Це в один вечір. Також зняв сніданок, тут ось випічка зранку, хліб, аїш,
Знову випічка. Єгипетська ковбаса. Сир. Овочі. Якісь каші молочні, боби, сосиски жарені з овочами, картопляне пюре, рис. І тут уже жарять млинці та яйця. Як можна глазунью, можна звичайний омлет. Наступного дня був танець живота і потім ще міс готелю. Міс готелю я вже не знімав, зняв танець живота. Також ще хотів сказати за пляж. Пляж цього готелю Пальма Біч. Такий досить таки непоганий пляж. Автобус на пляж їздить 2 рази в день. Зранку і після обіду. Тобто, кому потрібний пляж, звісно, можете зранку приїхати, в обід приїхати, пообідати і знову після обіду їхати на пляж. Є така можливість. На пляжі все платно, безкоштовно лише місце. Шезлонг, рушники берете в готелі, ну і, звісно, користуєтесь пляжем безкоштовно. А всі напої, їжа і так далі на пляжі платно. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся, буду далі знімати готелі Шарм-ель-Шейх. Пока!